Відтак ми з вами продовжимо про... Ми зупинились на еластичних, да? На еластичних обчисленнях, да? Тобто таких обчисленнях, які даються в потрібному вам об'ємі. Наступна властивість хмарних обчислювальних систем – це єдиний пул обчислювальних ресурсів будь-якого типу, без обмеження на географічне розташування обчислення. Тобто вам потрібно, ну, знаєте, як це робиться, так? Робиться віртуальна машина певного типу, так? Не вистачає вам оперативної пам'яті? Дайте мені оперативну пам'ять. Ну, це я беру самий простий варіант. Це не хмарна система SaaS, Software as a Service. Да? Я беру поки що найбільш просту IaaS, Infrastructure as a Service. Да? Тобто вам надається віртуальна машина будь-якій потужності, будь-яких обчислювальних ресурсів, да? Будь-якою операційною системою і таке інше. Тобто єдиний пул. Наступне. Швидкісні мобільні мережі. Тобто не має значення, де ви знаходитесь. Так? Має значення тільки ваш гаджет мобільний, так? Ваш термінал мобільний. І ви з цього терміналу отримуєте доступ у хмару з її колосальними потужними можливостями. Чому так ми детально це розбираємо? Тому що сучасні криптографічні протоколи, вони будуються для хмарних обчислювальних мереж. І криптосистеми використовуються для хмарних обчислювальних мереж. І як показує тенденція розвитку інформаційних систем взагалі, так? Тобто ми будемо у майбутньому, це тільки доступ, термінал доступу до вашої хмари, якоїсь приватної або гібридної, так? В рамках публічних хмар. Да? І більш нічого, вам нічого не потрібно, ні ноутбуку, не вашої потужної там робочої станції, навіщо? Це дорого, це не мобільно. Да? А так ви маєте доступ в будь-який час, будь-яким ресурсом і в будь-якій мірі вам потрібних обчислень. Але для того, щоб всі ці чотири властивості були, потрібна ще одна властивість цієї системи, яка і визначає п'яту характеристику, за якими характеризуються хмарні обчислення або хмарні обчислювальні системи. Це що? Точно вимірювані обчислювані ресурси. Тобто грейдинг якийсь, так? Тобто ви маєте знати, скільки ви, як електроенергії, так, споживли обчислювальних ресурсів. А це взагалі є дуже велика проблема, до якої ми теж повернемось. Це от 5 характеристик, да, функціонального визначення. Друге. Це використання декілька моделей надання послуг користувачам з обробки інформації. Це, як я вже згадував, або інфраструктура як сервіс, або платформа PaaS як сервіс, да, тобто це операційна система як правило. Або SaaS. І взагалі зараз SaaS, вона поділяється на декілька гілок. Тобто це SUBD як сервіс, це десктоп як сервіс, робоче місце як сервіс і все як сервіс. Тобто є, разом з тим, що є 5 оцих функціональних характеристик, да, системи, є ще є типи надання послуг специфічні. Да? Тобто надання цих послуг з обробки інформації як сервіс. І на кінець 4 моделі використання цих ресурсів. Тобто не як з точки зору побудови обчислювальної самої системи, а 4 моделі використання ресурсів. Це перше – приватна хмара, тобто все належить організації або клієнту, да? І як, ну, порівняно як Центранет
інтернет-системами. Да? Тобто, що таке інтернет, нагадую вам, да? Що це ваша внутрішня система, да? Але вона побудована за принципами та протоколами чого? Інтернету. Тобто так і тут. Да? Є хмара, але це хмара тільки з точки зору технології доступу до ресурсів. А всі ресурси розташовані у цьому, наприклад, приміщенні. Да? І ви в цьому приміщенні можете використовувати ці ресурси. А вже за межами цього приміщення неможливо використання цих ресурсів. Наступне, друга, це громадська хмара. Це ресурси належать деякій громаді. Приклади таких типів хмарних вчислювальних систем дуже теж відомі, і вони є батьками, скажімо так, хмарних обчислених мереж, це так звані грід-системи. Знаєте, що таке грід-система? Да? Грід-система КПІ, наприклад. Це об'єднання обчислювальних центрів наукових установ, які об'єднуються задля вирішення яких задач. Зрозуміло, так? Тобто це громадські такі, громадська хмара. Публічна хмара. Ну, тут коментарі зайві. І гібридна хмара. Теж зайві, вона використовує риси тієї та тієї системи. Тепер це було функціональне визначення. Тепер технологічні визначення. Технологічне визначення хмарних систем, воно акцентує увагу на інформаційній технології, які визначають хмарні системи. Тобто, не за визначення, не за тими сервісами, які, не за тими функціями, які надає хмарна обчислювальна система, а концентрується увага на саме інформаційних технологіях, які вона використовує. Це технологія віртуалізації, про неї ми вже говорили. Це технологія розподілених обчислювальних систем, централізованого керування системи, з точки зору провайдера хмарних систем. Отже, ми будемо розуміти з точки зору технологічного визначення. Це розподілена інформаційно-телекомунікаційна система, побудована за технологіями віртуалізації та розподілених обчислень, яка має централізоване керування провайдером системи, який надає послуги з її використання. Отже, такі системи зрозуміло, да, що ми будемо розуміти під хмарним обчислювальним системою. Тепер декілька ще понять, які будуть відноситись до об'єкту захисту інформації. Чому? Тому що без визначення цих речей ми з вами не можемо підійти до поняття стійкості криптографічної системи, стійкості криптографічної системи до певного виду атак. Отже, об'єкт захисту інформації – це інформаційна система, що містить інформацію, яку потрібно захищати. Далі. Поняття безпеки інформації. Це що безпека інформації? Нагадую, теж нагадую просто. Це стан, да, інформаційної системи, при якому інформація в ній обробляється згідно з заздалегідь встановленими правилами і тільки за ними. Тобто, ви бачите, що саме визначення безпеки є яким? Відносним. Тобто, система безпечна у одному визначенні може бути небезпечною у іншому. Тому що для однієї системи інформаційної головна мета досягнення безпеки інформації – це є, наприклад, цілісність, да? А для другої – це є, наприклад, конфіденційність. Для третьої є цілісність і доступність, для четвертої є конфіденційність і цілісність. Зрозуміло, так? Да? А що таке захист інформації? А захист інформації – це просто
робота, скажімо так, спрямована на забезпечення безпеки інформації. Але згідно з нашими нормативними документами, це діяльність, підкреслюю, не стан як безпека, а діяльність, спрямована на убезпечення оброблюваної ВС інформації безпеки і в цілому, яке дає змогу запобігти та ускладнити можливість реалізації загроз, а також знизити потенційні збитки від реалізації цих загроз. Тепер ми будемо дуже часто використовувати поняття, особливо в тій літературі, яку я дам в кінці нашої розмови сьогоднішньої, на термін атака. Що таке атака? Атака – це спроба реалізації загрози. Атака на протокол – це спроба реалізації загрози. А загроза – це потенційно можливі події або процеси, які через вплив на інформацію можуть стати причиною порушення безпеки інформації. Безпеки інформації. Так, ну я не буду казати, що таке ризики, там, інформаційні ризики, ризики, пов'язані з безпекою інформації. Все це є в стандартних зараз підходах до забезпечення безпеки автоматизованих систем, комп'ютерних систем, кібернетичної безпеки. Тим, хто цікавиться цим, я спрямовую на такі нормативні цілі системи, як система COBIT. Це досягнення певної ефективності та ступені зрілості інформаційної системи. Пов'язана з ними, але трошки інша, система ETIL. Да? А що стосується інформаційної безпеки або безпеки інформації, що більш точно відображає мету роботи, це стандарти ISO 27 серії, ISO 27000, про які можна казати окремо, багато, багато і багато. Та стандарти дещо іншої категорії IT Green Schulz. Це рекомендації з забезпечення захисту інформації в інформаційні системи. На цьому про моделі комп'ютерних систем я закінчу. Перше питання так, закінчимо, да? З термінами, моделями і таким іншим. Вам потрібно з'ясувати, що криптографічна система не працює в вакуумі. Вона працює для в складі системи захисту, загальної системи захисту, інформаційної системи, має вплив на ефективність захисту інформації і функціонування всієї системи в цілому і оцінюється саме так, як складова загальної оцінки ефективності функціонування інформаційної системи. Про це не потрібно забувати. Так? І вона при її розробці ми повинні враховувати, яка є наша модель інформаційної системи. Чому модель? Так? Тому що ну, в будь-якому випадку ми не розглядаємо всю інформаційну систему, так? Ми розглядаємо тільки ті її риси, які нам цікаві. Саме швидкість передачі даних, побудова цієї системи і таке інше, і таке інше, і таке інше. Ми з вами з'ясували, що більшість сучасних інформаційних систем – це є розподілені системи. Так? Ми назвали там 4 типи, нагадую. Так? Це і система клієнт-серверні, від клієнт-серверних систем до і централізованих, до хмарних. Ми будемо розглядати розподілення чисто системи, моделлю якої є ISO 7498, а її модель захисту є ISO 7498, частина 2, ISO 7498-2. І окремо розглянули особливості хмарної чисто системи. Тепер ми переходимо до моделі криптосистем. Знов таки питаю вас про
моделі шифру. Ви пам'ятаєте моделі шифру чи ні? Яка є модель шифру, яку ми розглядали в курсі математичні методи реалізації криптографічних методів захисту інформації? А ну-ка, які є моделі? Ну, перша, сама проста. Алгебраїчна модель шифру. Так. Друга. Я тільки алгебраїчну скрипу не смотрю. Ймовірність модель шифру. Третя. Зрозуміло. Починаємо. Як кажуть, да, з чого Аліса зазеркалює, да? Коли король спрашує, ну, Аліса, з чого почнемо? Вона говорить, ну, пожалуй, почнемо спочатку. Да? Вот. Да? Значить, і так, моделі. Моделі криптографічних преобразувань. Алгебраїчна модель шифру. Напоминаю. Значить, ми її обозначали сигма 1. Визначали як сигма 1. Це сукупність скінченних множин x, y, k, e, k і dk. Відповідно, відкритих текстів, шифр текстів, ключі, множин правил зашифрування, тобто множин правил зашифрування і множин правил розшифрування. Тут є k, це відображення множин, відображення множин. І саме так практично, так? Це є відображення теж множин. Відображення множин. Де є k, x, це сукупність є k, x для всіх x, що належить x. І для цієї моделі, нагадую, що повинні бути виконані дві такі властивості. Перша властивість, чи це для будь-якого x, що належить x, і k, що належить k, виконується рівність dk є k від x дорівнює x, і друга, що наша множина шифр текстів – це є об'єднання всіх підмножин отак. Це перша модель наша, яку ми розглядали, модель шифру. Друга модель – ймовірність. Це до цих множин, додаються розподіли. Додаються розподіли, ймовірності розподіли на множині відкритих текстів та ключів. Модель криптографічної системи є більш складним об'єктом порівняно з
моделью шиф. Якщо брати оці моделі, то до алгебраїчної моделі шифрів, а навіть не до алгебраїчної моделі шифра, ми з вами розглядали ще узагальнену модель шифру, це сукупність алгебраїчних систем, тобто замість множин використовується X – система відкритих текстів, Y – алгебраїчна система шифр текстів, тобто на них, на цих множинах введені певні відношення. І таким же способом введені відношення на множинах K, і додається система G, система генераторів випадкових послідовностей. Тобто до цієї узагальненої моделі шифру необхідно додати модель обчислень, як ми казали, да? Яка характеризує модель обчислювальної комп'ютерної системи, в рамках якої відбувається перетворення інформації, та модель порожнення. В подальшому ми будемо використовувати дві моделі криптографічної системи. Криптографічна модель першого наближення, яка буде використовуватись для аналізу стійкості криптосистем без існування атак запобічними каналами. А також друга із врахуванням цих атак. І так, криптографічна, введемо ці моделі з вами, давайте, формально. Спочатку введемо модель першого наближення. Це от така модель. Це є вже не множинами, а алгебраїчними системами наші елементи. І додаємо до цього у модель обчислень І, А модель супротивника. Як ми в першому наближенні систему А описувати? Це є ПК, ПХХ, це множина алгоритмів криптоаналізу в моделі обчислень У, нашої моделі обчислень У. І модель другого наближення, це є модель першого наближення і система СК. Ну і СК, це є у нас модель, атак за побічними, це є модель атак за побічними каналами. Ну давайте трошечки ще поговоримо сьогодні про те, як визначати систему Альфа. От нашого противника, систему Альфа. Значить, стійкість криптосистеми дуже залежить від того, як ми визначимо цю нашу алгебраїчну систему. І ми будемо визначати її в першу чергу від того, які алгоритми множини, які алгоритми системи А ми будемо розглядати. Тобто, якщо на алгоритми системи А ми не будемо накладати будь-яких обмежень, то під тим, що в системі
множина А, яка належить до А, і А є пустою множиною, це у нас означає що? Це у нас означає те, що якщо ми не накладемо будь-яких обмежень на ці алгоритми і на цю множину, криптосистема має теоретико-інформаційну стійкість. Тобто, на необмежених обчислювальних ресурсах, часових ресурсах, будь-яких ще ресурсів у супротивника, да, немає змоги, тобто немає такого алгоритму у супротивника, який би що міг зламати цю криптосистему. Зрозуміло, так? Якщо ми накладаємо певні обмеження, то ми вже маємо не теоретико-інформаційну стійку систему, а дещо іншу систему, наприклад, теоретико-складносну, інше визначення стійкості криптосистем, ну, мабуть, вже поговоримо про це наступного разу. Дякую за увагу. Я аплодисменты.